На часі випуск найсвіжіших новин Сумщини від спортивної редакції обласного телеканалу. У студії Дмитро Шпірко. Мої вітання. 23 січня в італійському Анхольці в рамках етапу Кубку світу з біатлону свій спринт бігли жінки. 7,5 кілометрів засніженої трасою швидше за всіх подолала білоруска Дар'я Домрачева. Після першої стрільби на медаль теоретично претендувала і сумчанка Валентина Симаренко. Проте один хибний постріл на другому рубежі знівелював шанси українки на подіум. У підсумку вона 14-та, і це кращий результат серед наших. До тридцятки лідерів також увійшли Ірина Ворвонець та Юлія Джима. Решта українських збірниць фінішували значно нижче.